Куди це ви зібрались? На Майдан. А з якого приводу? Парад. День Незалежності України. Куди їдеш? На парад. А з приводу чого парад? Що сьогодні? Яке свято? Парад. День Незалежності. Незалежності. Що це за гарний хлопець який з вами? Чоловік. А я волонтер. Ми познайомилися у 2015 році. Ханеш якраз проходив вступ на війні. І ми познайомилися там. Після цього дружилися, знайшли один одного. Як настрій? Добре. Героям слава! А яка сьогодні подія? День Незалежності. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Як настрій? Святковий. Святковий, трохи сумний після вчорашніх новин з фронту, але загалом треба підтримувати українських військових, ветеранів, які сьогодні пройдуть на вулицю столиці. І нашу армію. Так. Літали самоліти з України. Що ти сьогодні тут робиш? Ми приїхали з Канади. Ми українці з Канади, і ми прийшли тут подивитися, як ви тут святкуєте. І як перші враження? Дуже класно, так. Давно живете в Канаді? Так, я там народилася, а тато приїхав десь. 2002 році. І хто вас так гарно українською навчив розмовляти? Я ходжу до української школи. Так. Тепер ви повірили в те, що є Україна і що є українці? Так. Міністр оборони України вітає майбутніх офіцерів повітряних сил Збройних сил України. Я хочу підтримати всіх, хто зараз на війні. Хочу, щоб більше людей сюди приходило, більше підтримувало. І взагалі хочеться подивитися на все, на весь праздник. А день рождения кого? День рождения Соня, куда Украины. Я поеду? Украины. Мы приехали на день рождения Украины. Там может быть постоять даже. Що написано у вас? Потім. Не час, не час. Зі святом. Як тебе звати? Елізабет. Елізабет?
А тебе? Алесандро. Алесандро? Звідки ви приїхали? Так, з Китаю. А ви українці? Так. Да. Так вони там і народилися? Алесандро народився, а Ліза народилась в Іванові. От вони обоє італійці. Як настрій святковий? Нормально. Головною площою Союзу,
передавати не схотіли. Наразі до п'яти кілометрів, і що ми розмінили свою позицію. Я найкраща.